Ось на тенісному Вимблдоні на противагу футбольному Євро фінал завершився прогнозовано. Рішальний матч виграв фаворит турніру та господар змагань Енді Маррей. Канадець Мілош Раоніч, який у півфіналі вибив самого Роджера Федерера, не спромігся взяти жодного сету. Маррей виглядав впевненіше за опонента, вигравши стартовий сет 6-3. Надалі Раоніч намагався виправити становище і двічі поспіль доводив справу до тайбрейку. Однак щоразу сильнішим виявлявся Маррей, двічі 7-6. Це вже друга звитяга Енді на Вимблдоні. Перша він тріумфував тут 2013-го. Причому, окрім перемог на трав'яних кортах передмістя Лондона, Маррея в активі лише одна звитяга на інших турнірах серії Grand Slam. 4 роки тому він вигравав US Open. Виграти Вімблдон один раз дуже важко, я не кажу вже про двічі. Тому я дуже щасливий, що мені це вдалося. Тепер хочеться більшого і вигравати ще і ще. Цього року мені поталанило. Я не пригадую, коли на великому турнірі вдавалося уникнути матчу проти когось трійки найкращих тенісистів світу – Джокович, Федерер і Надаль.